Українські виробники пропонують безліч сортів питної води – мінеральна, газована, негазована, солодка. При цьому зазначають, що до складу входять корисні речовини і навіть натуральні соки. Чи справді це так і чи є ця вода взагалі питною? З'ясуємо. Основою обміну речовин в організмі є кислотно-лужний баланс, славнозвісний pH. В нормі він повинен становити 7,5. Саме в такому середовищі клітини благополучно існують. Якщо ж показник менше, то кислотність підвищена. Через це і з'являються проблеми. Кисла середа – це дуже благоприятна середа для розмноження всього патогенного. Крім того, розпространяються бактерії, віруси, паразити, внутріклітичний паразит. Читаємо етикетки найбільш відомих виробників води і не бачимо жодної інформації про pH. Та на кожній пляшечці напис «Штучно насичена СО2». Яка ж кислотність – незрозуміло. Тож ми вирішили перевірити самі, як впливає вуглекислий газ на якість води. Беремо 4 провідних виробники України і тестуємо. Перший зразок жовтий, другий зразок також жовтий, третій зразок жовтий і четвертий останній жовтий. Вода кисла. Навіщо ж додавати шкідливий газ до такого необхідного продукту? Виявилося, що причина є. Є мінеральна вода, яка дійсно мінералізована, і в ній дійсно є ось ці бульбочки. Але це не бульбочки углекислоти, це якраз кислород. А от те, що в неї додають в виді углекислого газу, це вже спеціальна процедура для того, щоб повисити сроки годності. Зрозуміло, що фасована вода добувається не з живого джерела, тож термін зберігання має. Якщо цей напиток був просрочений, вже в ньому виділяються определені нежелательні вещества, образуються. Ще більша небезпека ховається за гарним смаком. Солодкі шипучки, окрім СО2, містять лимонну кислоту та цукор. Отже, організм отримує потрійний удар. Якщо газірована вода вредна, то сладка газірована вода, це просто бомба. Вибухнувши, бомба спричиняє діабет, ожиріння, захворювання органів травлення. Утім, це ще не все, адже зазвичай газовані напої стають лише додатком до більш небезпечної речовини. Якщо людина употребляє алкоголь і запиває цими напитками, быстрее, намного быстрее усваивается алкоголь и чувство опьянения наступает быстрее. Незважаючи на всі очевидні мінуси газованих напоїв, виробництво їх зростає. Відбувається це завдяки нам самим. Люди продовжують споживати шкідливу воду в спеку, на свята та навіть повністю замінюють нею необхідні 2 літри рідини на день. Пить хочеться. А ви знаєте, що вона вредна? Звісно, знаю. Я знаю, що мені жарко. Як кажуть, не пий, козликом станеш. Звісно ж, на тварину перетворитися поки що неможливо. Та що відбувається з організмом під дією згубних речовин, ми частенько дізнаємося надто пізно. Дар'я Дегтяр, Ілля Кондратенко, Вікторія Машкіна. Деталі.